Второй раз был сильный, а сейчас еще сильнее. На второй раз не сильно так было, крыша пострадала, а сейчас сильно крыша пострадала. Люстра у меня упала, стекла побиты. Это на третий раз. Ну, сюда все повырывало, все посыпалось. Уже, конечно, все мусор вынесли, но теперь только все перемывать там тоже. Так, присмотреться, то можно будет смотреть на звездочки, ну, потому что там еще все светится. Прекрасный. Дитина маленькая, півроку. Давай її накривати, трястись. Это вот и все. Чули, як падали камінь, як тріщали вікна, як шифер тріскав. Що було зриви за взривом. Страшно. Але ж теж хата, ми тільки були в Южноукраїнську, ми тільки приїхали ось, вже думали, що вже все наладилося. І хата, зима. Потім ось ви бачите, що робиться, потім як, де жити. Чоловіка немає, нікого немає. От і приходиться якось самим вибиратися. Це таке. Хто його буде робити, хоча б тільки дожити до тої перемоги, щоб тільки швидше все закінчилося.